Йоу-йоу-йоу. Привіт, чемпіони, чемпіони, чемпіонки, жирні, худі та ті, хто любить себе такими, як ви є. Друзяки, привіт всім. Не буду говорити, що сьогодні буде класна трансляція, знаєте, не хочу, як то кажуть, накаркати, так? Але сьогодні має бути, по секрету скажу для кожного, сьогодні має бути гаряча трансляція, оскільки Ростик буде задавати провокативні запитання натуральному атлету, який допомагає людям скидувати жир, який допомагає людям палити ту, як то навіть сказати, ну скажу культурно, багаж, який ми носимо кожного дня зайвий. Він допомагає саме жінкам, дуже сильно, активно. В мене в клубі більша частина чоловіків, тому я маю для нього дуже багато запитань, тому що чоловік допомагає жінкам. Я думаю, що тема буде дуже гаряча, дуже прикольна. Привіт всім, привіт, хто ще мене не знає. Зараз я вам представлюся. І потім до нас долучиться наш учасник Віктор, з яким ми забахаємо трансляцію, де буде максимально багато цінного контенту, друзяки. Я не обіцяю, що буде цінний для всіх. Те, в кого десь відстає мозок, можливо, десь якісь нейронні зв'язки не сформовані, для вас не буде цікава ця трансляція, тому що це про натуральний тренінг, чемпіони. Натурашко. Привіт Санкт-Петербурга, тюрма Крісті, тюрма всім в законі. Молодець, Мураду. Красавчик. Так, значить, хто я? Привіт, на зв'язку Ростислав Романів, натурашко, натуральний атлет, фітнес-модель, засновник клубу сексуальних тіл. Ну, дехто знає це як натуральні трансформації. Виходить з проєкту від Рища фітнес-моделі, натурально, без додаткової хімки і тому подібних штук. Виходить з проєкту набір натурашко лише на продуктах за 5 місяців, тобто цей проєкт був чи не самим найважчим для мене. І в тому числі ми з командою клубу допомогли 134 людям, особливо чоловікам в більшості, як ви бачите, наші відгуки, люди, що пишуть так, трансформувати своє тіло через онлайн-супровід та онлайн-одноразові програми, тобто дистанційно. Тим самим і займається, до речі, наш сьогоднішній гість, який до нас завітає, чемпіони. Гість Віктор, який завітає до нас, він буде теж розповідати про дистанційний тренінг, тому що там я дивлюсь, які в нього результати там. Люди, дівчата, вони трансформовуються теж дуже гарно. І як це вдається, і причому без голоду. Кожен, хто буде дивитись трансляцію, дізнається в кінці багато цінної інформації, багато тих моментів, тих елементів, які, можливо, саме не вистачає для трансформації у твоєму житті, чемпіон. І знову ж таки, зовні клубу стараюся я донести на трансляціях, от як зараз для вас, так, запрошую гостей, запрошую чудових людей, донести наукові дані, щоб у вигляді простих пояснень ви зрозуміли, як застосовувати ту чи певну науку для своєї трансформації, щоб це було максимально безпечно. Тому що пріоритетом, коли приходить до мене клієнт, сьогодні до нас завітав клієнт в клуб, він вже вступив майже, тобто вже от завтра заповнюється анкета, оплата проводиться, так? І я говорю йому, перше, друже, це те, що ми маємо ціль зберегти твоє здоров'я. Немає значення, хочеш ти наростити собі баки, хочеш ти зменшити свій основний габаритний бак, адіпоцитний, так? Що ти хочеш зробити? Це другорядне. Перше, зберегти твоє здоров'я. Можливо, навіть його трішки покращити. Але це все робиться не так легко, не так просто, тому кажу, місяць часу ми будемо займатися тим. І мене не цікавить, що людина буде втрачати повільно вагу, чи вона буде набирати повільно вагу. Це нікому не цікаво, чемпіон. Цікаво те, що людина повинна отримати на виході результат не тільки отримати бажане тіло, так, але й самопочуття бомбові, чемпіони. Тому що без того нікуди. Яке життя без здоров'я, так? Ми кожного дня можемо собі вробити його, можемо покращити, і вибір лише за нами. Звісно, багато людей попадається на глютамат натрію, на тому подібні штуки, вони це все, як то кажуть, наркотично стають залежними, так? Але якщо якісь маленькі кроки в покращення робити, звісно, можна оздоровитись. І не говорю вже там покращити навіть тиск, так? Інші фактори, де ти можеш просто відчувати себе здоровим, а це коли ти не відчуваєш жодного дискомфорту в тілі. Напевно, це бажає кожен, і багато людей це зараз мають. Тільки це дуже легко, як каже мій друг, просрати. Тому бережи, друже, цю штуку, бо це є перше, що робимо ми з нашими клієнтами. Відновлюємо і зберігаємо їхнє здоров'я. Далі вже рухаємось по плану. От, ну що, Віктор зараз десь до нас долучиться, рівно у нас, яка година рівно? 21 рівно, друзі, 21 година рівно. Ну що ж, Вікторе, ти тут? Якщо ти тут, Вікторе, то давай долучайся. Друзі, сьогодні ви маєте можливість, зараз напишу Віктору у цей...
як додатися. Так, Віктор. Дивись, Віктор, внизу є такий смайлик. Є смайлики, два таких. Можеш туди натиснути, і ти долучишся на трансляцію. Буду радий тебе бачити, чемпіон. О, привіт з Алматы, привіт, привіт. Казахстан, що я не помиляюсь, Казахстан у нас навіть буде сьогодні. Чудово, привіт всім чемпіончик, і привіт, привіт, радий вас бачити. Якщо маєте якісь запитання зараз, можливо, у вас щось супроводжує в житті, які смайлики, каже, ну як тобі зробити ті смайлики? Зараз я подивлюся, як тобі показати. Секунду. Друзі, о, бачите? Україна, привіт, Україна, привіт, привіт, привіт всім. Зараз до нас долучиться Віталій і Віктор, вибачаюсь, Віктор долучиться, і ми будемо розповідати вам про те, як трансформувати своє тіло, особливо дистанційно. От Віктор зараз тут, я також не бачу смайликів. Секунду, зараз я зроблю скріншот. Так, як зробити спільну трансляцію? Як зробити спільну трансляцію? І скину скріншот для Віктора. Секундочку, друзяки. Люди, привіт, привіт всім, привіт, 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 привіт. Казахстан все-таки, так, я був правий. У мене був клієнт з Казахстану по Форексу. Я теж супроводжую клієнтів по Форексу. Це моє хобі, яке допомагає мені в багатьох сферах. А навіть в сфері релаксу. Тому я знаю, що такі люди, і в них дуже хороші. З Казахстану люди дуже-дуже класні. Так. Кидаю тобі, Вікторе. Дивись, там є на фото зразок. Долучаєшся зразу туди. І ми з тобою починаємо. Єлі, як понімаю, хоча українка. Ну, нічого. Я зі Львова, друзяки. Я львівський хлопака. Я теж хочу. Ну, не знаю, що ти саме хочеш, Андре. Молодець, хотіти – це добре. Так, Вікторе, дивись, заходиш туди, і там є фоточка. Бачиш, хлопець проводить трансляцію, і там внизу такі два смайлики. Туди потрібно буде натиснути тобі. Якщо у вас є якісь запитання зараз, ви собі підготуйте, можете вже їх занотовувати сюди в чат, ми обов'язково зараз будемо їх розкривати. Але ми чекаємо нашого Віктора. Віктор. Це чемпіон по трансформації жінок дистанційно, тому я думаю, для жінок це буде дуже актуально подивитись цю трансляцію. Привіт, привіт, чемпіони, привіт всім, махаємо руками всім, там, не знаю, давайте помахаємо. О, дивись, як ми махати вміємо. Ні-ні, блокувати не треба. Так, що в нас тут? Тара. Значить, очікування. Вікторе, я тебе додаю сам. Давай так зробимо, що я тебе сам додам. Привіт, у мене вітрянка. Я ще 3 дні тому тренувався. Температура 38. Через який час можна знову тренуватися? Дивись, чемпіон, якщо в тебе є захворювання, яке впливає на ендокринну систему, на нервову систему, а це дуже сильно впливає, повір мені, це не тільки твоя кров має дуже велику кількість боротьби, так? Це вся система організму зараз в тебе працює наповну. Як тільки ти одужуєш, як тільки лікар говорить, що ти вийшов з стану хвороби, привіт, похож на Кріда, ну, до нього ще далеко насправді, він красавчик. Дякую. Так, ти якщо виходиш, значить, от до лікаря от з кабінету, і він тобі говорить все. Як кажуть, як іспанці акабосі, ну, тобто, коли ти вже завершуєш свою хворобу, після того тиждень часу ще дай собі відпочити, тому що є шлейф, знаєш, як от дівчина напшихається духами, та, і ти йдеш до неї, там, за метрів 30 просто смердиче, та, то ти не можеш собі уявити, як біля неї буває. Тобто, є такі дівчата, які пшикаються дуже сильно духами. Так само і ти, виходиш з лікаря, і в тебе має бути шлейф відпочинку, тобто тиждень, можливо, навіть два. Залежно від того, як буде твоя ендокринна система показувати себе, нервова система. Ти можеш подивитись по своїй втомі, якщо ти будеш відчувати бадьорість, якщо ти нормально харчуєшся, я думаю, недільки тобі буде достатньо. Якщо ж ти не відчуваєш себе слабким, ніяким таким, ну, це, як то каже, мій друг до сраки. Краще потерпи і відновишся, якщо ти хочеш більше нарощувати м'язові волокна, тому що там той стрес, який буде на нервову систему, він тобі не буде компенсувати, чемпіон. Вікторе, а де ти є, друже? Вікторе?
я тебе долучаю. Я йому пишу у Viber. Поки з вами переписуюсь, пишу йому у Viber, друзі. Зачекаємо нашого колегу. Добав мене від дружини. Ау. Добавляю. Оксана Волинець, так? А ну давай, подивимось. Добав мене від дружини. Ну, Віктор, давай попробуємо так. А що робити, як то кажуть? Що робити? Ахахаха, є і хлопці, які теж люблять злоупотребляти ароматами. До речі, є, і це дуже погано впливає на саме тестостеронний такий шлейф. Тобто, ну, зараз ми зрозуміємо, що тестостерон не є один з основних гормонів для анаболічних процесів. Тобто, це спектр, це своєрідна така емуляція великої кількості певних гормонів анаболічних. Але все ж таки, якось воно туди-то впливає. Чую, вже хтось до нас підходить. Вікторе, ти вже тут? Ну, нарешті. На жаль, я тебе не бачу. Давай зараз ми спробуємо почекати. Я бачу і себе, і тебе. Глядачі бачать мене? Ні, зараз я тебе ще не бачу. Почекай, будь ласка. Віктор прийшов. Бомба. Супер. Значить, щось з того вийде в сьогоднішній трансляції. Знаєте, бо бували випадки, коли запрошував гостя або гістю, і у нас виникали нюанси, що ми не могли навіть сконектатись. Оце було, як то кажуть, боляче. Я думаю, що зараз такої проблеми не буде. Також, до речі, Вікторе, тут можуть приходити хейтери, так що будь готовий, що вони можуть писати неадекватні речі. Тому їх треба простити і потім заблокувати. Так, я бачу і чую. Супер. Віктор, ти мене чуєш? Віктор? Ти кудись пропав, чи це я пропав? Привіт, чемпіони. Поставте, будь ласка, пальці вгору. Як чути? Як чути? Як нас чути? Зараз я долучу ще раз. Як нас чути, точніше, як мене чути зараз? Плюсики, якщо добре, якщо погано, мінуси. От ставте такі пальці вниз, якщо дуже погано. Чую, Віктор вже тут. Вікторе, привіт. Бомба. Дякую за лайк. Будь ласка, привіт, привіт всім. Тебе отлично. Чути? О, Віктор, я тебе чую. Тепер має бути добре. Прекрасно. Привіт, друзі. Тільки наушники підключи, бо є ехо. Наушники я пробував, в мене дві пари різних наушників. Інших я нікого не чую. Зараз ехо є? Зараз немає. Є? Прекрасно. Ну, представляй мене, колего. Дивись, Віктор, я тільки що знов себе почув. А що, наушники взагалі ніякі не працюють? Віктор? Ти тут? Друзі, зараз у нас проходить налаштування, тому що, вибачте, не можемо ми в Інстаграмі налаштовувати в тестовому форматі. На жаль, не дає таку функцію Інстаграм, тому зараз ще трішки і ми долучимося. Секунду. Друзі, мене видно? Я тебе не бачу, я тебе не чую. Ну дивись, я тебе почув тільки що. А ну зараз, скажи щось. Ну, мене хтось бачить, чує мене хтось? Так що все таке, а? Поставте, будь ласка, пальці вгору, чи видно і чути Віктора. Будь ласочка, виручіть нас. Тебе вже гукають, Віктор, Пошеваленка. Ау, Віктор! Ох, ти ж знов пропав. Що ж то робити, а? О, накінець-то Віктор є. Віктор, я тебе бачу. Так я вже хвилююсь, що я зараз знову пропаду, Росі. Чомусь пропадає, не знаю чому.
Ну, не знаю, не знаю. Ну, зараз ми тоді вирулимо це питання. Давай я тебе тоді представлю, щоб люди знали, хто в нас сьогодні. Друзі, сьогодні у нас Віктор. Я скажу те, що я от бачив про нього, те, що я читав, те, що він робить. Людина, яка допомагає жінкам в більшості випадків робити дистанційно свою форму. Також він є персональним тренером, який допомагає офлайн-форматі теж. Мені подобається, що він робить результат за довгий проміжок часу, тому що це говорить про адекватність тренера. Тому що багато тренерів обіцяють нам зробити як там різні проекти, та дуже швидко і дуже якісно. Але, як каже мій друг, це насправді може бути до сраки. Тому що або ти втратиш здоров'я і скинеш там жир і багато обрізових волокон, або ти отримуєш поганий результат. Тому мені подобається, що Віктор робить це довго і якісно. Можливо, я помиляюсь, можливо, він не виправить. Тобто я хочу не те, щоб його захвалити, я хочу показати ті речі, які мені в першу чергу сподобались. Другорядно, звісно, те, що в нього є дуже велика аудиторія у Фейсбуці, він багато пише класних постів, вони є інформативні. Я думаю, що сьогодні кожен якийсь пост ми все-таки розберемо і деталізуємо вже в нашому ефірі, друзі. До речі, слава Богу, що не пропадаєш, мені це подобається, продовж хвилини часу ми з тобою разом. Тому давай, гайда. Скажи мені, будь ласка, взагалі от про себе, так? Я тебе бачу з тої сторони, а з якої ти себе представиш? Ну, я себе в першу чергу позиціоную саме як фітнес-тренер. Тобто тебе, мабуть, там качковська аудиторія. І я, якби, цей етап в житті вже давно пройшов. Ну, це почалось, мабуть, там ще з дитинства, з юності. Так, як в 16 років я вже підтягувався 32 рази. А в 7 класі 16. Тобто я постійно займався. Перший раз в тренажерну залу я потрапив своїх 17 років, але я вже був в хорошій формі, тому що вдома там в підвалі у мене були саморобні тренажери, якісь там гантелі, які я робив з бетону. Тобто це було на ентузіазм. Я міг приходити з роботи, працював на будівництві і тягав гантелі ще близько 2 годин. Знову ж таки. Потім це перейшло плавно в професію. Закінчив Львівський державний університет фізичної культури. Ну і вже зараз саме персональним тренером я працюю близько 6 років. Зараз персональний тренінг для мене переходить в такий розряд хобі. Я сконцентрувався на дистанційній роботі по тій простій причині, що таким чином можна допомогти більшій кількості людей. Тому що персонально ти можеш потренувати, ну там, ну, 8 чоловік протягом дня, все. І, по суті, ти ведеш 10 чоловік, і ти більше не можеш з ніким працювати. А зараз, от якщо говорити про, так, про корекцію фігури, про надлишкову масу тіла, це, ну, це пандемія розвиненого суспільства, і є з ким працювати, допомагати є кому. Зрозуміло, чудово. Тобто ти побачив те, що ти можеш допомагати дистанційно більше. Знаєш, я коли запускав клуб сексуальних тіл, у мене було дуже багато критики зі сторони, особливо моїх друзів, знайомих, знаєш, та який онлайн, ти не зможеш нормально допомогти, який там може бути контроль за людьми, та? А тобто ця критика, як ти її сприймав, або як ти її вгамовував, тому що вони просто кричали з боку постійно. Була критика зі сторони колег, я знаю, що вони навіть мені це в очі не говорили, це критика розповсюджена між собою, в своїх кругах, ну, не намагаючись мене не образити, вони про це говорили. Критика – це навпаки індикатор того, що ти робиш все правильно. Оце саме ця неадекватна критика – індикатор того, що ти робиш все правильно, що ти на шляху до успіху. Якщо говорити про, так, ну, про корекцію фігури і про дотримання техніки вправ, наскільки це важливо взагалі, то знову ж таки залежить від адекватності тренера. Якщо тренер, усвідомлюючи, що людина займається на відстані сама, є якісь складно-координаційні вправи, то, звісно, що є великий ризик травматизації. Я, ну, формуючи комплекси вправ для своїх дистанційних підопічних, в першу чергу зорієнтований на це, що люди далекі від фітнесу, що це не є професійні спортсмени. Декого з них можуть бути проблеми з координацією, в тому числі. Звісно, вправи підбираються максимально ефективні, максимально прості, зрозумілі, доступні, плюс адекватне пояснення техніки там вже на відео, які я мені скидаю. Тут бачиш, в інстаграмі, ну, інстаграм це для мене щось нове. Ти правильно озвучив на початку, що я працюю через Фейсбук, в мене там, ну, велика аудиторія підписників, які за мною спостерігають. Якщо ми зараз це проводили з тобою в Фейсбуці, вони б підтверджували чи спростовували мої слова, там багато дуже моїх підопічних, тому що за останній рік так конкретних цифр не знаю, але через мою програму пройшло, ну, близько 1000 чоловік. Це велика кількість. Тому, якщо ми там проводили трансляцію, вони були б там підтверджувати чи спростовувати слова.
Ні, ну супер результат, якщо ти кажеш тисячі чоловік, це просто бомба. Та ти бачив сторінку, ти бачив, там буде працює, розвивається. Молодець, це чудовий показник. Тисячі чоловік, це говорить більше, ніж будь-які досягнення. Знаєш, мені одного разу, коли ми проводили рекламу, один чувак, який мав дуже багато там медалей, він гордився тим, що він там спортсмен зафіксований український, да? І він мені казав, що ідея там твоя допомога чи ще щось почав критикувати. Так? Він каже, це ідея галіменька, там, це дивись, я от майстер спорту, я то вмію краще, ти от робиш не так, пишеш щось не так. Я кажу, дивись, ти відкриваєш свій канал і пишеш там дуже велику кількість інформації в подальшому. І ми тоді подивимося, наскільки та аудиторія буде реагувати, наскільки люди будуть відкриті. Так? Тому що на словах всі дуже багаті. Так? До чого я веду? Багато людей, вони хочуть побачити якусь корочку. Так? Коли ми з тобою тільки спілкувалися, ти сказав, я закінчив фізкультурний університет. Так? Угу. Я от розкажу, вибач, тобі тебе. Я от що подумав, можливо, ми якось би з аудиторією взаємодіяли. Я бачу, запитання задають. А ну давай, зразу відповімо. Спілкуємо, знаєш, не з тобою, як розмова тет-а-тет. Друзі, ви, можливо, задаєте вам якісь запитання, ми будемо з радістю на них відповідати. Якщо вас щось цікавить, ну, взагалі, я тобі здам. Невідносно, вибач, Олексій, невідносно дистанційної роботи, там, зі мною чи з Ростиславом, а будь-які запитання, які мають відношення там до харчування чи до фітнесу загалом, до фізичних вправ, з радістю допоможемо. Так воно буде якось, мабуть, цікавіше і вам. Чекаємо ваших запитань. Просто і щоб завершити перевити думку, знаєш, для таких супергабаритних критиків, тобто які все рівно десь будуть знаходитись, як мені цей чувак в рекламі, коли ми в Фейсбуці запускали з моїм колегою, в тебе є профіль, ти навчався на цьому, і ти компетентний по всіх параметрах. Тобто ти навіть є дипломований в цьому руслі. Тобто люди, які шукають до чого підштовхнутись, десь підкопатись, на жаль, ви цього зараз не зробите. Тому що перед нами, як то кажуть, зафіксований експерт. До мене можете доколупатись, тому що в мене освіта взагалі комерційна, так? До мене можете доколупуватись, а зараз на цій трансляції ви в програші. Тому дивіться, я задам перше питання. Ростик, надто гучно. Так, окей, або ти задаєш запитання, я бачу, Іван питає нас, чому, коли чоловік одружується, він повніє. Ти відповідаєш, чи я? Чи я озвучу свою думку, а ти свою? Сьогодні твоя думка, сьогодні ми давай слухаємо окей, тебе. Дякую. Дякую, друже. Так, відповідає на запитання Івана, чому чоловік, коли одружується, він повніє. Знову ж таки, не завжди, але зазвичай є така тенденція. Воно зумовлено тим, що згідно наших традицій, якщо чоловік худий, в нього погана жінка. Значить, недобре вона його годує, він голодний. Жінка, коли чоловік одружується, вона старається з шкіри лізе для того, щоб чоловік був ситий. Перше джерело, перший момент. Другий момент, коли чоловік холостяк, як він харчується, так аби як. Там невільно з'їв, там десь побіг, коли в нього вже пристанище, тобто в нього є дім, в нього є жінка, яка тим займається, що годує, в нього, біля нього постійно багато їжі. Відповідно, тобто банальне переїдання в зв'язку з тим, що він обрів спокій в своєму житті. Все дуже просто. Ну, зрозуміло. Дивись, там зразу наступне запитання. Була? Да, є вопрос для успіха фізупражнення. Наскільки часто повинні бути тренування? Знову ж таки, має бути конкретизоване запитання, що мається на увазі під успіхом. Для когось це просто підтримувати себе у формі, бути здоровим. Хтось хоче так, там, великі банки чи кубики преса, хтось хоче підготувати себе до змагань. Якщо говорити про фізичну культуру, фізичні вправи для оздоровлення, так звані рекреаційні вправи, то вони мають по регламенту, так в нашому фізі вчили, виконуватись від 2 до 5 тренувань в тиждень. Це повинно бути систематично, регулярно. Ну і якщо б конкретизували запитання, наприклад, для розвитку м'язової маси, тоді можна було це питання якось більш об'ємно розібрати. Олег. Супер, добре. І тут зразу є наступний. Я бачу, що в нас ще є питання по темі. Так, це Рада в нас теж дає аргументи. Значить, як правильно схуднути вдома? Анджеліна задає питання. Анджеліна, дивіться, тут худнути і тільки вдома треба. Я завжди людям пояснюю, що ніхто не худне в залі.
Ти, як спеціаліст, Ростик, підтвердиш мої слова, що схуднення – це процес, який відбувається 24/7. Схуднення не відбувається в залі. Це отакий розповсюджений міф. Люди думають, що для того, щоб схуднути, потрібно придбати абонемент в тренажерну залу. Там якісь чудо відбувається. Знову ж таки, я не рекламую свої послуги таким чином. Я і провожу і персональні тренування в тренажерних залах, і працюю дистанційно, як і Ростислав. Але схуднення – це процес, який відбувається 24/7. Тобто схуднення – це в першу чергу дефіцитний спосіб життя. Тобто в плані їжі – це гіпокалорійний спосіб життя. Чому спосіб життя? Тому що з однієї сторони нестача енергії, яка потрібна для схуднення, створюється шляхом виконання фізичних вправ побутової активності, з іншої – недоїдання. Ну, банально звучить так, але там є нюанси, звісно, не просто недоїдати, а за рахунок певних інгредієнтів, але суть проста, так? Тобто, коли ви худнете, вам не потрібен саме тренажерний зал. Це один з варіантів, один з засобів. Правило можна виконувати вдома, те, що ми робимо з Ростиславом, так, тому людей дистанційно, вони шикарно міняються. Правило можна виконувати на стадіоні, можна робити прогулянки. Для банального схуднення всього цього достатньо. Звісно, якщо говорити про корекцію фігури, має бути відповідні вправи, там, однієї підвищення активності недостатньо, треба ціленаправлено впливати вже на певні назові групи, так гармонійно розвивати своє тіло. І, звісно, плюс дієта гіпокалорійна, розроблена людиною, яка розуміється на тому. Так, там дуже багато все поміняється. Але, ну, знову ж таки, те, що люди шукають саме, люди дивуються взагалі, коли до мене звертається, невже, от переглядають фотографії, фотозвітів, невже це можливо досягнути було вдома? Так, я завжди повторюю, не важливо де, а важливо, як ви робите ті чи інші справи, як ви харчуєтесь в першу чергу. А те, що люди прагнуть потрапити в тренажерну залу по намаганню схуднути, зумовлено тільки маркетингом. Тому що фітнес-центри, вони знову ж таки не пропагують, вони себе позиціонують як місце, яке призначене для схуднення. Ну, одне з місць, всього лише один з таких невеличких засобів. І, ну, люди часто розчаровують. Бомба, дивись, Вікторе. Угу. Тут є запитання ще цікаве. Я думаю, що для кожного буде дуже цікаве. Тут задає дівчинка запитання, як ви відноситесь до автофагії? Це дуже поширена тема. У 2016 році, як тільки відбулось відкриття, там просто фанати, ціла аудиторія, цілі там компанії, офіси. Ну, я не знаю вже навіть, як описати. Почали займатися автофагією. Знаєте, мабуть, що я недостатньо компетентний саме в цьому питанні. Ці запитання треба задавати в першу чергу науковцям, лікарям, які мають хорошу саме медичну базу знань, тому що, ну, це дуже складне питання. Воно розпіарено. Мені тільки що, от буквально годину тому, подібне запитання задавали на Фейсбуці, як я до цього ставлюсь. Я ставлюсь до цього як до якоїсь новинки, як і будь-що, піарить. Так що знову появляється в області здорового харчування, здорового способу життя. Це от можна провести аналог омега-3. Ну, просто підняла до небес, зараз вже рахує дослідження, які спростовують таку неймовірну користь цих ДГК, ФК і так далі. І те саме за автофагію пройде буквально якихось там півроку, про неї всі забудуть, але треба. Зараз що відбувається? Чому вона так піариться? Тому що блогерам треба їсти. І вони вчепились за це, і, ну, і не кожен блогер починає оце от піарити, автофагія, вічне життя і так далі. Я недостатньо компетентний саме в цих питаннях, щоб поговорити про автофагію. Так, ну, в мене є якась своя думка, зрозуміло, озвучити її. Я більше і у нас запитання наступне. Коли краще тренувати зранку чи ввечері? Ну, в принципі, запитання дуже обширне. Мені подобається. Так. Запитання, знову ж таки, от коли мені задають таке запитання мої підопічні, я відповідаю, тренуйтесь тоді, коли у вас є час. Знову ж таки, в сучасному суспільстві людина заклопотана різними справами. Це і сім'я, і побут, і робота. Треба все встигнути. І не кожен має можливість, це круто, коли є можливість вибирати, займатися зранку, обід чи вечором. Це, мабуть, можуть дозволити собі або домогосподині, або бізнесмени. Пересічна людина вже от, вона вклинює, да, от, тренування свої в свій графік.
шукає можливість. І по суті, щоб там була якась разюча різниця між тренуваннями, які відбуваються, ну там зранку знаємо, так, підвищений рівень цього стресового гормону кортизолу і так далі. Ну, нюансів багато, можна тут спекулювати поняттями, але по суті різниці немає. Свій підпишний я взагалі кажу, там не є, кажу, у вас план 3-4 тренування в тиждень. Не кажу, як краще, там понеділок, середа, п'ятниця, субота, чи понеділок, вівторок, чи п'ятниця. Я кажу, це без різниці. Бажано, щоб між тренуваннями був проміжок, але ви, от у вас є план, ви його виконуєте. Не змогли позайматися середу, займаєтесь четвер. Знову ж таки, є можливість займатися зранку, займаєтесь зранку. Моя особиста думка, якщо є можливість займатися будь-коли протягом дня, то ідеальний варіант, мабуть, буде в обід. Зранку людина ще не проснулася, вечором вже втомлена. І ця психічна втома також від важкого робочого дня передається на фізичному тому числі. Обід для мене ідеальний варіант, але можна звикнути займатися, в принципі, зранку. Можна звикнути займатися і вечором. Кожному своє. Це, ну, це не так суттєво, не таке суттєве питання. Зрозумів, добре. Дивись, тут зразу наступне запитання, дуже схоже. До речі, дякують нам за дівчинку. Я тільки, бачиш, і сказали, тільки... що благодарю за відповідь і ваше мнення. Муж похудів. Очень легко. Ну, в принципі, на автофагії мені імпонує, знаєш що? Що люди... О, привіт. Привіт, чемпіон. Що люди отримують результат. Тобто, вони бачать результат і, в принципі, він не дуже такий важкий. Хоча я не знаю, як люди витримують. Там, в принципі, деякі по 2 дні голодання тримають, так? Дехто там ігнорує 8 години голодування. Чуєш мене? Ростислав, ти, чую тебе, хочу спитати. Результат в плані схуднення маєш на увазі? Так, тому що вони отримують швидке похудання, тобто вони без їжі, без солі, відповідно зливається вода, гликогенове депо падає, вони отримують швидкий прогрес на 2-3 кілограми. І вони бачать на вагах, вау, 3 кіло пішло за 2 дні, а що я зможу за тиждень? А за тиждень вони нічого сильного та й не зможуть зробити, розумієш? Тим більше будуть відчувати голод, стрес нервового системи буде пищати, і вони будуть хотіти жерти все підряд. І це таке схуднення, в принципі, класне для того, щоб пропіарити нову систему, стати класним крутим блогером, який це просуває. Я повністю солідарний з думкою кожного учасника, тому що якщо людина це пробує, значить це підходить, правда? Хоча з точки зору науки це трішки абсурдно. Якщо це зробити один раз там місяць, можливо, це класно для очистки саме тих сміттєзвалищ, які нам говорить оцей чувак, що відкрив. Але для того, щоб взагалі застосовувати це в житті кожного разу і хунути на цьому, це для мене трішки орор, як кажуть. Значить, дивись, тут ще запитання для тебе є. Скільки разів потрібно тренуватись кожного дня, чи 3 дні тренуватись і 1 день відпочивати? Ще раз. Скільки? Я не бачу це запитання. Скільки разів потрібно тренуватись кожного дня, чи 3 дні тренуватись, день в день відпочивати? Я тільки що зрозумів, що там щось запутано. Складне питання, я просто... Можливо, нехай автор перефразує, важко зрозуміти, що мається на увазі. Автор Ангеліна, перефразуйте, будь ласка, ваше запитання. Там про трудняків, оскільки... А, оце воно є, да? Дивіться, тут пише нам... Знову ні, автофагія та перерив їде 16-18 часов, солі це не касається. Ви праві, солі не стосується, просто якщо ви робите перерву 16-18 годин, ви вже не споживаєте сіль в цей проміжок часу, і організм він міняє свій насосний стан, тобто виводиться сіль, а це натрій, виводиться з організму, і в тому числі затримана вода, яка там знаходилась в вашому організмі, теж виводиться. І це дуже круто. Я думаю, що на цьому закриємо автофагію. Окей, давай закриємо. Ні, скажи, якщо маєш якусь думку, скажи, буду дуже радий почути. Можливо, хотів доповнити твою. На рахунок автофагії, я знаю, що люди переходять на цей такий, скажімо, спосіб життя, сіль оздоровитись, там, очищення клітини від непотрібного сміття і так далі. Якщо говорити про схуднення, то дійсно цей от ефект, людям, так як ти сказав, людина може побачити там в перший день за рахунок, чи в перших 2-3 дні за рахунок того, що з організму виходить вода. Так, є голод, знову ж таки, якщо виконуються ще якісь фізичні вправи, і йде використання глікогену м'язів, плюс виводиться вода, які ті м'язи, які глікоген, перепрошую, зв'язує, і там ще плюс невживання солі, як ти сказав. Одним словом, це просто вода. Так, ну і людина бачить ефект. Так і все по суті за автофагію. А на рахунок оздоровлення, мабуть, тому не нам, не фітнес-тренерам, про це говорити, нехай про це говорять лікарі в першу чергу. Так похудів ніхто. Це точно, дивись, запитання.
Ну, тут людина пише, на автофагії муж проходив легко. Так, звісно, схудно, ну, так схуднути можна і на автофагії. Ну, в схудненні, в процесі схуднення нічого особливого немає. Ваш чоловік обмежував себе в їжі, і він худнув. Звісно, якщо йому було комфортно, так це ж прекрасно. Значить, йому це підходить. Якщо для нього, в першу чергу, стояло питання схуднення, і він схуднув ще легко, це шикарно. Ну, це не є, тому немає якогось такого шаленого негативу. Хтось схудне, обмежуючись себе в їжі рівномірно, а хтось такими скачками, як на автофагії. Дає результат, людина себе добре почуває, легко переносить. До речі, мало хто це легко переносить. Але якщо ваш чоловік легко це переніс, так це шикарно. Супер, супер. Дякую, Вікторе. А скажи, будь ласка, як спорт впливає на рівень енергії в повсякденному житті? Ну, для більшості людей, звісно, більшість людей відмічає позитивні зміни. Так, відчувається більш енергійно, механізми важко зрозуміти цього явища. Так. Ну, можливо, дія гормонів, але люди почувають себе добре. Знову ж таки, має значення, що це за тренування. Якщо це тренування, як часто рекомендується, рекламується виснажливі, там, наподобі табати і так далі, чи кросфіт, не думаю, що людина стане енергійнішою після такого тренування. Тренування має бути адекватне можливостям кожної людини. Отакі тренування, воно буде підвищувати і розумову активність, і розумову працездатність, і покращувати настрій, і взагалі будь-які позитивні зміни, які тільки може дати тренування. Але воно має бути, в першу чергу, адекватне можливості. Супер. І, значить, Данагліне запитання для тебе. А треба тренуватись кожного дня, чи можна зробити один день вихідний? Не обов'язково зовсім тренуватись кожного дня. Більше того, не потрібно це робити. Я вже озвучив на початку нашої дискусії. Оздоровчі тренування по регламенту, так, як книжка пише, проводиться від 2 до 5 тренувань в тиждень. Тобто кожного дня тренуватись не обов'язково, але можна. В першу чергу індикатором того, що ви робите все правильно, виступає ваше самопочуття. Тобто, якщо ви добре себе почуваєте, від щоденних тренувань продовжуйте це робити. Якщо ви бачите, що це вас виснажує, що вам не хочеться йти на наступне тренування, це означає, десь ви трошки перестаралися. Тобто, тут треба от підібрати правильну інтенсивність тренування, кількість тренувань, тривалість тренування, багато факторів. Потрібно слухати своє тіло. Воно вам завжди розкаже, як воно реагує на ваші дії. Я? Зрозуміло. Дивись, Віктор, я тобі задам питання ще від себе. Ти працюєш точніше, тебе специфіка більше на жінок. У нас в клубі там буквально 10% це жінки, яким ми допомогли трансформуватися дистанційно. От ми, працюючи з чоловіками, а саме я, як тренер, працюю з програмами тренувань додатково, так? Зараз трішки включаюся в нутриціологію, але після тренування чоловіки, от коли вони йдуть на тренування, після тренування, вони отримують якийсь азарт. Я розумію, що там йде впитування всіх гормонів, які тільки є анаболічні в клітини, тому що вони починають процес, ну, якби своєрідного оновлення, так? Але вони якось відчувають антистрес, антидепресивність, так? А от у жінок не завжди це відбувається після тренування. Чому жінкам важче йти на тренування? Як ти думаєш, по якій це причині? Те, що, ну, всі люди кайфують від тренування, ну, вони відчувають кайф від тренування, знову ж таки, не від будь-якого тренування, а від тренування стресового. Тому що під час стресу виділяються такі гормони, в першу чергу, як адреналін. Адреналін він завжди стимулює, тобто, ну, він прямо впливає на настрій, так, на піднесення настрою. Так, адреналін, це є соматотропін, ну, тобто гормон росту, ендорфіни виділяються, і вони мають подібний вплив на організм, як і психотропні наркотичні засоби. Ну, набагато слабший ефект, але подібний. Але такі речі відбуваються тільки від потужного стресового тренування. І, можливо, це зумовлено тим, ну, те, що ти помічаєш, так, що жінки, вони не завжди активні, що вони не завжди в ейфорії під час тренування і так далі, що жінки частіше філонять, на мою думку, на тренування, ніж чоловіки. Не допрацьовують, вони бояться важко працювати. Ну, і це, мабуть, і оці всі от тренування. Окей, не буду проповідати, зараз на мене повіється багато негативу.
Я не, в ніякому разі не ставлю з негативом до готових занять, там просто є такі заняття, де вони там танцюють собі, їм воно по кайфу, але отого піднесення, яке емоційного, яке має давати саме тренування, вони там не отримують. Якщо говорити про просте тренування, воно надто низька інтенсивність. Нема стресу фізичного і нема тих всіх відповідних реакцій і впливу на емоційний стан. Дивись, пишуть, що не всі таке відчувають. Справді, тільки що Віктор дав зрозуміти, що значить ті, хто відчувають кайфове відчуття після тренування, значить ви працюєте або на дуже важкому анаеробному стилі тренувань, тобто виснаження йде максимально невигідний, як то кажуть, розхід глюкози, тобто ми тоді отримуємо АТФ 2 молекули в плані, коли використовуємо аеробне, отримуємо 32 чи 34. Нагадай, будь ласка, ти не пам'ятаєш? Тобто ми вигідніше використовуємо глюкозу. Тобто виходить так, що аеробне, коли ти покрутиш велосипед, в принципі, кайфанути навіть за 50 хвилин буде важко при швидкості там 25 км, якщо будеш тягнути. Але якщо ти зробиш важку, як бодібілдер, там важке тренування там з аеробними випадами, тебе просто буде виносити, все буде лактатно пекти тебе, та, от відчуття, коли ти от ти вже не можеш, так? Після того, я думаю, якраз і є виділення тих гормонів, які кайфують. Але для жінок, чи варто вам до того доводитись, та? Чи варто вам йти от в сторону бодібілдингу такого? Не знаю, у вас своя побудова гормонів, і вона у вас трішки ніжніша. Можливо, саме тому ви є жінка. Ось так, це моя точка зору. От, Віктор, ти що скажеш на рахунок цього? Я з тобою погоджуюсь. Бомба. Погоджусь. Схожість, супер. Є друге запитання до тебе, я собі виписав перед тим, як починати трансляцію. Я так, Ростя, вибач, переб'ю. Я так кайфую, друзі, від ваших запитань. Я був от сидів і цілу ніч на них відповідав. Я просто, мабуть, як і Ростислав, люблю свою справу і відповідати на ваші запитання для мене суцільне задоволення. Тому ви не соромтесь, побільше запитань. Побільше запитань чекаємо, друзі. В нас, я розумію, пізня година, багато людей завтра йдуть на свою улюблену роботу, де ви завжди усміхаєтесь, улюблені маршрутки, улюблені пробки, тобто ви, я знаю, що ви це любите, але ті, хто сильні, ви тут з нами, задавайте питаннячка, ми будемо на них відповідати якомога детальніше. Я дуже дивлюся багато зараз, деталізую, так, як працюють конкуренти, як працюють інші блогери. І коли задають їм запитання, відповідь, знаєш, там, типу, як думаєте, яке харчування саме адаптивне там? Кето-дієта, чи, можливо, якась інша дієта, чи середньоморська дієта, да? І людина відповідає там, моя дієта. І далі, наступне запитання, знаєш, тобто максимально деталізації немає, а хочеться якось її отримати. Можливо, аудиторія теж, яка до нас приходить, саме тому, що от ми з тобою деталізовуємо. Знаєш, ми любимо купати, оце розкопати до самої середини і дати людям саму таку от фрукт такий, так, саму середину фрукту. Скажіть, будь ласка, з якого віку краще тренуватися? От прикольне питання, Віктор, що ти скажеш? Можливо, я хотів би, щоб уточнялось, мабуть, мається на увазі, ну, тренуватись треба з дитинства, з глибокого дитинства, дітки там починають плавати, навіть не з народження. Тренування від тренування відрізняється, якщо мова йде про силові вправи, я просто не знаю, що людина мала на увазі, тренуватись треба, ми все життя тренуємо тіло, враховуючи, що воно будується з народження, так, до 20 років, важливо, щоб давати йому стимул для розвитку, дати стимул для розвитку рухового апарату в першу чергу, тренуватись потрібно, але якщо це дитинство, там, ну, до юнацького віку, там, до 14 до 15 років, це в першу чергу розвиток координації, швидкості, витривалості. Вже розвиток з розвитком сили, тобто виконання силових вправ, потрібно почати займатися, починаючи десь з 15-16 років. Тоді гормони починають підніматися, гормони так, от, тестостерон, андрогенні. І тоді вже от така робота і буде відкликатись відповідними, буде давати свої плоди. А от до 15-16 років це ігрові види спорту, бокс, можливо, там боротьба, тобто координація, витривалість, швидкість, сила після 15-16. Щоб про хлопчиків, та й про дівчаток, в принципі. Тут хлопець ще уточнив, і Олег Зеленський, напевно, син Зеленського. Я мав на увазі воркаут. А воркаут це, напевно, турніки, так, Бруся? Так з дитинства можна займатися. Ну, я кажу, я в 7 класі піднявся 16 разів на перекладині. Я пам'ятаю, дівчатка у нас там, до 13 років на селі жив, пам'ятаю, дівчинка одна
8 років підтягував дівчинка, і вона так сміливо підтягувалася 10 разів. Я особисто тому нічого поганого не бачу, звідки вона взялася такі сили, не зрозумів. Можливо, в полі працювала, але... Можливо, тобто, батько хотів сина, знаєш? Можливо. На турніку, на брусьях віджимати від підлоги, там, прес тренувати можна з 10, там, ну, що би ні. Але я би все-таки, от, супер. Як я бачу розвиток індивіда, розвиток фізичний, так? Розвиток, повторюсь, координації, швидкості, витривалості. Так, от така база. До 15 років, а потім вже працювати над силою, це ідеальний варіант. Але якщо то можна з'явити, там навантаження на хребет немає, на свою перешкоджання росту і так далі. Супер, супер. Ну, дякую за таку деталізацію. Мені теж було цікаво цю тему підняти, тому що дуже часто на трансляціях люди задають, якого віку, дехто пише в 10 років, хоче віддати сина в спортзал. Ну, просто кричу, навіщо? Навіщо? Тобто, якщо якісь такі види спорту, як ти наголосив, та розвивання інших несилових показників, я думаю, це досить таки прикольно. На силових справді може зменшитись ріст і тому подібне, і тиск на хребет дитини проходить, а що там може бути далі, коли вона виросте, не знаю. Тому це може бути сюрприз. Дивіться самі, ви відповідаєте за дітей. Друге, допомога дистанційно. Знову ж таки, те, що ми піднімали тему на початку нашого з тобою з'єднання, на початку трансляції. Дивись, допомога дистанційно, вона є вроді крута, так? Але як ти контролюєш людину, яка, в принципі, не виходить на зв'язок після того, як вона вступила через деякий проміжок часу? Що буває дуже часто, я це перевірив на тому безкоштовному курсі, який ми запустили 15 людей на початку, коли я почав клуб сексуальних тіл. Я взяв 15 людей вести безкоштовно. І з них дійшов лише один. Так. Тобто, це, я розумію, що це безкоштовно, люди попрацювали язичком, сказали, там ми будемо, туди-сюди. Але ті, хто платять, вони в меншій статистиці, але все рівно вони ж таки здаються. Як ти з ними тоді робиш? Я хотів відповісти, а ти вже справилися за мене. Людина, яка не платить, вона не цінить тих послуг, які отримує, бо це як подарунок. Ну і, мабуть, така твоя статистика з 15 тільки один дійшов до цілі, саме зв'язана з тим, що люди не платили гроші. Банально для того, що людина цінить те, за що вона платить. І чим більше вона платить, тим більше вона цінить. З тим ми вже зібралися, ти сам дав відповідь на запитання. На рахунок того, що люди пропадають. Знаєш, я працюю в великому фітнес-центрі, і там люди, велика кількість людей придбала абонемент. Дуже велика кількість людей. І я думаю, якщо б вони всі в один день прийшли, протягом дня, не в одну годину, а протягом дня прийшли, там би ніде було яблуко впасти. Тобто, це класика, це нормально, що лишається там, до прикладу, 50%, так, спочатку. Людина щось починає робити, тобто є перший посил. Якщо говорити про схуднення, знову ж таки, чи про корекцію фігури, це не просто, це складний процес, складний, в першу чергу, морально. От, і є перший посил. Люди купляють абонементи. Чому я так приходжу здалеку? Тобто, що це не має відношення тільки до дистанційної роботи. Це воно всюди так. Людина отримує перший стимул до змін. Так, от, для прикладу, там хтось худнув, а треба худнути, що робить? Купляє абонемент тренажерний зал і приходить перший раз через півроку. Ну, тут перший посил був, і інший варіант. Купляють абонемент, приходять в тренажерний зал, на тому все закінчується. Тобто перший раз там прийшли, пофоткались, ага, весело, цікаво, скільки людей, такі різні тренажери, більше людей не видно. На рахунок дистанційної роботи, знову ж таки, не кажу, що я би обманувався, якщо сказав би, що 100% тих, що починають зі мною працювати, виходять до цілі. Звісно, такого немає, і люди бачать рекламу, так, як хтось студіє. Появляється перший стимул. Так, я теж би не відмовив. Але видно, мотивації недостатньо, тут навіть мова йде не про силу волі, недостатньо мотивації. Тобто, я би слюбнула, якщо б мені так дали. Я там заплачу певну суму, і може якось воно так само собою. І там не відбувається. Тобто інколи людина погоджується на співпрацю, починає працювати, все весело, все класно, так, досягаємо результати. Коли починається робота вже, так, а це є дієта, це треба слідкувати за своїм харчуванням, треба себе обмежувати в їжі, а це не завжди просто. І треба виконувати фізичні вправи. І тоді людина, то каже, зливається. І я перед собою ставлю завдання
зробити так, щоб якомога більше людей, які до мене звернулись, досягнули результату. Я прекрасно розумію, що це не тільки від мене одного залежить. Що це залежить, ну, з двох сторін, так, з моєї сторони і зі сторони людини, яка займається. Часто спеціалісти як працюють? Так, там якась супер жорстка дієта, обмеження, тобто солодощі виключити на нуль, вживати їжу там 6 разів протягом дня, в конкретні проміжки часу, тренувати зранку, не можеш тренувати зранку, твої проблеми і так далі. Людину ганяють в якийсь жорсткий дискомфорт, людина не витримує морально, так, тому що у нас кожен є якийсь свій моральний поріг, який ми можемо отримувати в дискомфорт, і людина пропадає. Тренер робить висновок. Ну, якщо твердолобий тренер робить висновок. Ну, вона слабачка, чи не слабак. Так, ми там тренера сильні, нам по барабану. І все. От, і замість того, щоб задати собі запитання, чому така велика кількість людей, моїх підопічних, не досягають результату. Можливо, причина в мені, можливо, вони не слабаки. От, і я стараюся собі такі запитання давати, і я, коли формую оці свої програми, тренувань, харчування, я стараюсь балансувати між тим, що мені технічно потрібно для того, щоб вони досягали результати, там, да, от, і те, що вони можуть зробити морально, що вони зможуть перенести. І я стараюсь, я постійно балансую, і чим більше моїх підопічних досягають результату дистанційно, тим я усвідомлюю, що я рухаюсь правильно на нарку. Що все правильно робить. І мені подобається, знову ж таки, є стимул робити те, що я роблю, бо я бачу, що все більше і більше відсоток людей, тих, що на мене звертаються, досягають результату. Я вважаю, що я на вірному шляху, я досконалюсь. Я стараюся постійно, молодець. Думаю, постійно супер. Ставлюсь. Дякую за твій коментар. Думаю, це ти те саме робиш. Надіюся. Це насправді так, позиція. Це... Дуже вигідна будь-який позиція, відсоток ставити... людей він відсіється. Але той відсоток, тобто завдання тренера, який так, дійсно любить свою справу, зробити так, щоб той відсоток був якомога менше. Є просто, є, звісно, безнадійні люди, там не втримаєш ніяк. Але от кількість їх не така вже можливо і висока. Тобто від нас тобі. Ти повністю правий. Так, супер. Там ще задавав питання, що ми робимо, про що тема. Ну, ми говоримо сьогодні відкрито, на запитання відповідаємо друже. Це ще один наш коломийський атлет. Хоче виступити на Men's Physique. Прикольний чувачок, який має великі мрії, великі цілі. Мені подобається, що він розвивається. Але зараз ми, як то кажуть, не будемо захвалювати, бо почервоніє, ні? Ось, скажи, будь ласка, ще. Як ти думаєш, от коли людина починає йти от, на трансформацію, та, от їй дістало, вона занадто жирна, або вона занадто худа, ну, щось їй дістало в дзеркалі, та? Чи можливо вона хоче собі груди накачати, та особливо жінки хочуть накачати груди, хоча це окрема тема, та? От. Перші 2-3 кроки, які ти отдаш тій людині, тобто як настанову. От ті, хто зараз дивляться трансляцію, хто дійшли з нами до кінця, вони отримують саме соковите, саме кристал, я думаю. Тому що це для кожного, від людини, яка допомогла більше тисячі людей, буде, напевно, найкращою настановою. Тобто, які перші кроки людина має зробити, так? Перші кроки, які треба, щоб не здатись в кінці, так. От перші кроки, які самі важливі, на твою думку. Тут я вам скажу так. До речі, скільки людей до кінця дійшло? Ти не бачиш статистику? Ростик? Що ти кажеш? А скільки людей до кінця дійшло? Ти не бачиш статистику? Тобто скільки людей нас зараз бачиш? Ти знаєш? Зараз 5, 4, 5, 4, 6. Воно пригає. Я так розумію, це від з'єднання залежить. Які я можу дати настанови людям, які хочуть трансформуватись, так? Які хочуть змінитися? В першу чергу потрібно зрозуміти, що легко не буде. Тобто, якщо людина починає худніти, вона міняється, а будь-що нове, воно є завжди складне. Що б ви нове в житті не робили, воно завжди дискомфортне. Будь-які дрібниці, там, банально, відразу був шоколадний дискомфорт. Потім, коли вже починає виходити, з'являється ентузіазм, починаєш кайфувати від того, що робиш. Що я помічаю за своїми підопічними? Ті, які отримують перший хороший старт, отримують перший результат від своїх перших дій. Там, приходять перші два тижні, у нас контроль, бачать зміни. Там, маса тіла змінилась, зміни по замірах,
візуально видно, те, що самопочуття, це стимулює до подальших дій. Тобто те, що ми робимо, те, що приносить плоди, нас стимулює до подальших дій. І тут важливо саме добре почати. Тобто не так, я отак от злегка, з розкрутки, я розженусь, а потім вже наповну. Людина, коли стартує дуже плавно, от саме в цьому процесі змін, вона не бачить суттєвих змін, і це пригнічує її мотивацію рухатись далі. Тому стартувати треба, тобто ви звертаєтесь до спеціаліста, маєте засоби, один засіб відчування, інший засіб – це фізичні вправи, він дає вказівки, треба їх чітко виконувати. Ви бачите результат від своїх дій, і це стимулює вас до подальших хвилин, потім зупинити вас буде важко. Я вже почав відчувати цей момент, коли я бачу, що там фізична людина в такій стадії, що її не зупинити. Тобто її вже не треба мотивувати, їй не треба себе розставляти, вона бачить, що її дії приводять до результатів, і вона отримує дієту, вона виконує вправи з бажанням. В неї є багато сили для того, щоб тренуватися, тому що часто люди кажуть, що нема сили тренуватись. Сила є, нема бажання. Тобто це психосоматика. В першу чергу людина не бачить те, що її дії приводять до якихось результатів, і це її пригнічує, вона вже не відчуває сили для того, щоб займатися. Вона відчуває постійний голод. Оце є психосоматика. Тобто чому людина не відчуває голод? Так? При тих самих діях інше відчуває. Тому що є мотивація. Мотивація навіть багатьох факторів залежить від того, наскільки дії, які ми вчиняємо, дають нам щось, якісь плоди. Зрозумів. Тобто людина повинна зробити так, що спеціалістом, з яким вона стартує, домовити, щоб перші зміни були якомога швидкі, і з другого боку були безпечні для її здоров'я. Тут дивись, тут я не говорю про швидкість, там про якісь колосальні обмеження їжі, щоденні тренування. Якщо людина в плані зменшення маси тіла, якщо вона дотримується вказівок тренера, перших, що є гіпокалорійна дієта, і ми з тобою прекрасно знаємо, так що в перші дні, перший тиждень там маса тіла йде суттєво за рахунок води, глікогену, там менше натрію, знову ж таки там діяти. Людина пересічно дуже багато натрію вживає, дуже багато натрію хлору вживає, відповідно затримка рідини. Тобто перших декілька днів там 2 кілограма йде вже за рахунок води. Людина хоч можливо і усвідомлює, що це вода, але вона бачить цифри, розумієш, то зменшуються об'єми. Тобто там це не є колосальне схуднення, там жиру небагато пішло, але людина стає на вагу, бачить цифри, і це її стимулює. Ось такий момент. А якщо людина там, до прикладу, починає мінятись, вона не тренується в достатній мірі, вона харчується там, типу там на 50% того, що тренер прописує. Відповідно, навіть нема втрати цієї води, розумієш? І вона там стає на ваги, а там опа, там майже ніяких змін. Все, людина пропадає. Людина пропадає, тому що мотивація падає. Все, я не бачу, я оце роблю, ну якоби роблю, типу я на програмі зараз, хоча робиться не на 100%. Тому я кажу, просто на 100% робити, виконувати вказівки тренера, і оце одно цепляє людину. Вона бачить результат, є, пішло, і далі вже важко зупинити. От, оце цей важливий момент, і налаштувати, що не буде легко. Не буде легко, тому що все нове, все дискомфортне, а схуднення не буває, знаєш, як то часто рекламується. Тільки з нами худнять, буде класно, без дієт і без виснажливих тренувань. Не буває такого. В процесі схуднення, взагалі, всьому новому не буває легко, а в процесі схуднення тим більше. Це складний процес. Це процес, в якому все тіло опирається, воно не хоче зменшуватися. Тіло любить стабільність. Тобто, от мене не чіпайте, тіло турбується про наше здоров'я, про те, що ми вижили. І коли людина починає зменшуватись, а це, що таке схуднення? Це зменшення. Тіло розуміє, що нема їжі. І коли людина починає більше рухатись, тіло розуміє, що це голодний хазяїн, шукає якусь їжу, він бігає постійно. Ну, так образно, так, щоб розуміти. Тому процес складний, але ту складність можна подолати тим, що от мотивація. А там мотивація, вона посилюється, коли дії дають якісь плоди. Дивись, Вікторе, дякую тобі за відповідь. Зараз буде завершитись трансляція, уже скільки година пройшла, в інстаграмі є ліміт, одна година. Хочу тобі в першу чергу подякувати за те, що ти навідався до моєї аудиторії, до чемпіонів, які, я думаю, почерпнули для себе дуже багато цінного, тому що контент справді такий соковитий, з практикою, знаєш, от з присмаком практики. Я думаю, для кожного, хто цінує практичні знання, для нього це було саме соковите все, знаєш. От, як би не було, все рівно
хто прийшов, там деякі були хейтери, я тобі казав, бачиш, вони різні. Нехай гуляють лісом, ми їх заблокували, але дякую тобі за те, що ти був. Ти класно виступив, зараз 23 секунди виключиться, скажи ще пару слів. Друзі, я радий був бути для вас всіх корисним. Мені велике задоволення відповідати на будь-які ваші запитання, тому що тема фітнесу для мене близька і рідна мені. З радістю буду виходити ефір, якщо для вас буде в цьому потреба.